Я би дуже не хотів, щоб окремі політичні сили розхитували ситуацію, яку вони роблять з першого дня майже цього створення уряду, і намагаючись його відправити відставку за кожної будь-якої ліпшої причини. Щось не так сталося, уряд відставку. Але коли ми бачимо заклики і нашої політичної сили, давайте нарешті список осіб, які здатні прийти на заміну тим міністрам, які не справляються, або яких ви будете рекомендувати на розгляд Верховній Раді, тут ми маємо певні проблеми. Тобто, таким чином, критикувати можуть майже всі, а пропонувати конкретні рішення, які будуть поліпшувати ситуацію в країні, тут вже є певні проблеми. Тому я все ж таки хотів сказати, що парламент в нас працює, ми приймаємо необхідні від нас законопроекти, ми очікуємо все ж таки списку від кожної політичної сили, яка входить в коаліцію, яких вони бачать кандидатів на заміщення вакантних посад в уряді. Ми підтримуємо злагоджену роботу, по-перше. По-друге, ми не будемо приймати рішення щодо відставки пана Абромавичуса і будемо чекати звіту.